Шукайте перш за все Царства Небесного і Його справедливості, а решта все додасться вам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященніші владики митрополити, преосвященні владики, які прибули так численно сьогодні сюди до цього кафедрального собору Воскресіння Христового, але в Івано-Франківську, преподобні сестри, служебниці Пречистої Діви Марії, дорога мати Софія Лебедович, their sisters who came throughout the world today here to this Cathedral of Resurrection of Christ, but in Івано-Франківськ. Високопреподобні отці і матері, настоятелі різних наших спільнот богопосвяченого життя, нашої церкви в Україні і в різних частинах світу, достойні представники місцевої української влади різних рівнів, dear friends, even from United Kingdom, here present today with us. Дорогі в Христі, брати і сестри, шановна франківська громадо, слава Ісусу Христу! Упродовж останніх днів після свята зіслання Святого Духа, кожного дня Святе Євангеліє нам подає для духовної поживи крок за кроком слова Ісуса Христа з його нагірної проповіді. Уживаючи сучасну богословську мову, ми споглядаємо керигму з уст самого Христа. Христос проголошує правила життя у Царстві Небесному тут на землі між своїми учнями. І те, що сьогодні він нам каже, просто дивує. До певної міри є відповіддю на наші сучасні пошуки і духовні, і навіть суспільно-політичні в часі війни. Ми сьогодні чуємо запевнення самого Христа про те, що Бог дбає про своїх людей. Каже Христос, не журіться. Як багато ми журимося. Не журіться, що вам сьогодні їсти і в що сьогодні одягнутися, бо каже, бо про це все побиваються погани. Каже, не журіться завтрашнім днем. Як ми часто сьогодні журимося, чи буде в нас той завтрашній день? Каже Христос, досить дневі його власного лиха. Але це і заклик, чи радше певність, яку сьогодні проголошує Христос, не є звичайним квієтизмом або якоюсь такою звичайною людською байдужістю. Ні. Це є проголошенням серцевини християнської віри в Бога Отця, який знає потреби людини ще перед тим, ніж вона відкриє свої уста в прохальній молитві до Нього. Добре, якщо не треба журитися про одяг, їжу, завтрашній день, а про що тоді треба журитися? І ось сьогодні Христос чітко скеровує усі наші зусилля в певному напрямку. Шукайте, каже, наперед Царства Небесного і Його справедливості. А решта все, що вам треба, їжа, пиття, майбутнє навіть, вам додасться. Ця фраза «шукати Царство Небесне» є дуже динамічна фраза. Не каже Христос «консервуйте між собою Царство Небесне», «зберігайте його». Ні, каже «шукайте», «звітіте». Цікаво, що те саме слово почули жінки-мироносиці при гробі від ангела, коли шукали розп'ятого Спасителя. Каже ангел, шукаєте Христа розп'ятого? Немає його тут. Він воскрес. Те шукання. Це є
вічний процес, яким Господь Бог потягає людину до себе, заглиблює її у своє таїнство життя. Цього живого Бога, присутнього між нами, ми повинні кожного дня шукати перш за все. Можливо, той пошук заведе нас кудись, куди ми до того часу не думали йти. Ангел може переорієнтувати нашу увагу на те місце, де сьогодні перебуває Христос. І там ми покликані Його знаходити кожного дня. Але не просто, каже, шукати Царство Небесне, але Його справедливості. Нам часами навіть це слово тяжко по-українськи перекласти, бо це нічого не має спільного з юридичними нормами. Йдеться про святість життя, про праведність. Кожного дня шукайте перш за все святості самого Бога, яка є ознакою присутності Царства Небесного між вами вже тут. Ніколи не змучуйтеся до Нього іти, Його шукати, Його проповідувати. Там, де найбільше вашої присутності є потрібно. Ці слова, заклик рухатися, шукати, знаходити і жити у святості, особливо сьогодні, якось відкривають глибинний зміст тої події, яку ми зібралися тут сьогодні з вами разом згадувати, але теж і святкувати. І в тій події шукати Христа, воскреслого Його царства. Сьогодні ми святкуємо подію, яку сьогодні в Україні особливо треба відкрити і нашій церкві, і нашому суспільству. Ця подія пов'язана із відповіддю нашої церкви на феномен глобалізації української громади. Тільки собі уявімо, з тогочасної Австрійської імперії хвилі українців почали роз'їжджатися по різних куточках земної кулі. Ця хвиля одна за одною, яка виносила наших братів і сестер до Канади, США, Бразилії, Аргентини, створили цілком інші умовини існування української громади. Для нас сьогодні звичним є поняття світового українства. Тоді ця глобальна громада тільки формувалася. І наша церква була єдиною, яка заопікувалася вперше своїм народом на глобальному рівні. За нашими емігрантами пішли наші сестри, зокрема сестри-служебниці. Згромадження сестер-служебниць було створене в 1892 році. А вже у 1902 перші сестри виїхали до Канади. Там наші люди не жили в достатку. Вони жили в землянках, в безкрайніх преріях Альберти, Саскатуну і Rocky Mountains. Не мали що їсти. Їх місцеві індіани вчили, як вижити під час холодної канадійської зими в тих безкрайних степах, над головою яких люди бачили вперше полярне сяйво. В 1911 році сестри перші виїхали до Бразилії. Там, де наші люди справді мусили жити в лісах роками, поки не розчистять терен і вперше зможуть засіяти перше збіжжя. Сестри-служебниці тоді пішли за своїм народом, який був безправний, в якого забирали все, в якого не було ані їжі, ані пиття, ані одягу. Їм казали,
і не маєте завтрашнього дня. А сестри їм посвідчили, що Отець Небесний про вас дбає. Вони зберегли свій народ від того, щоб вони розгубилися у тих безкрайніх світах, щоб вони пропали і для своєї церкви, і для свого народу. Але в міжвоєнний період, коли Європа переживала наслідки Першої світової війни, коли наша церква опинилася розділеною кордонами нових повоєнних держав, і перед нашою церквою, і перед згромадженням сестер, служебниць постали нові виклики. Виклик відчуження одних від одних. Бо Канада, Бразилія, Україна були майже ізольовані одні від одних. І тоді сестри вирішують творити глобальне згромадження. Я думаю, що їх надихнув на це праведний митрополит Андрей Шептицький, перший глобальний душпастир нашої церкви, який в тих часах, в кінці 20-х років, 20-го століття відвідав і Канаду, і Аргентину, і Бразилію. І, вернувшись до Галичини, почав дбати про тих наших українців, які опинились далеко поза межами своєї батьківщини. І ось в 1932 році папа Пій XII видає нові устави для згромадження сестер. Але перед тим питає їх: сестри, чи ви хочете бути єдиним згромадженням? Чи є якась єдність між вами? Що може єднати українців греко-католиків Галичини, Канади, Бразилії? І всі сестри з цілого світу сказали: ми є одна церква і один народ. І 90 років тому, 4-6 липня 1934 року, відбувається перша капітула оцього новооб'єднаного згромадження глобального типу у нашій церкві. Сестри вибирають тоді першу настоятельку відповідно до нових конституцій, сестру Вероніку Гаргам. І засвідчують, що ті сестри пророчим голосом кажуть: ми є одною церквою і одним народом, незалежно від того, куди занесла нас хвиля цього земного життя. Глобальна єдність нашої церкви є змістом сьогоднішньої події, яку ми згадуємо і святкуємо. Сестри тоді на тій капітулі вчинили один, ну просто пророчий жест. Завжди пророки, коли хотіли щось навчити ізраїльтян, творили різні жести. Сестри, знаєте, що зробили? Кожна з них отримує обручку під час обітю. Сестри Бразилії, Канади, України зняли свої обручки, переплавили їх на одну єдину чашу для Євхаристії. Таким чином показали: ми є у Христі єдиною родиною сестер глобальної української греко-католицької церкви. Можливо, ця подія 34-го року на десятиліття випередила подальші рухи єднання українців в своїй рідній матірній церкві, бо не було іншої інституції, яка би була фундаментом, основою і осердям світової української громади. Цікаво, що ці всі історичні події сьогодні ми, згадуючи, оцінюємо як щось, що вийшло поза межі якогось одинокого часу і простору. Бо ті відчуття, ті бажання, навіть ті пророчі жести сестер сьогодні так потрібні для
нашої церкви третього тисячоліття. Дорогі владики, ми, що з'їхалися з цілого світу сьогодні сюди, кожного часу, кожного разу відчуваємо виклики глобалізації нашої церкви сьогодні. Ми сьогодні так мусимо дбати, щоб українці Австралії і Канади, Бразилії і Аргентини, США, Франції, Німеччини чи Італії творили глобальну єдність у своїй церкві. Бо тільки у тій єдності є сила народу. Завдяки тій єдності, яка не походить від людини, але є плодом діяння Святого Духа, Небесний Отець сьогодні відкриває нам свою батьківську опіку і запевняє нас. Як ви будете шукати цього? Цього Царства Небесного між вами? Тоді все решта вам додасться. Сьогоднішня подія, яку святкуємо, є величезним знаком надії для глобальної української греко-католицької церкви патріаршої гідності третього тисячоліття. Другі сестри, ви сьогодні є тими пророчими устами Божого люду, які промовляють до сердець ваших владик. Другі сестри, сьогодні церква вам дякує. Ми маємо тут сьогодні сестер із Канади, із Бразилії, з різних європейських провінцій, бо та європейська провінція потім розрослася. Польща, колишня Югославія, сьогодні сербська провінція. Ми собі сьогодні не уявляємо наше служіння і у Європі, і у світі без сестер-служебниць. І ми дякуємо, сестри, що ви продовжуєте той поклик і заклик, яким жили ваші великі попередниці. Але ми сьогодні вас просимо, сестри, віднайдіть свіжість того покликання шукати в сучасних історичних обставинах. Ми знаємо, що гаслом служіння сестер-служебниць є бути там, де найбільша потреба. Сестри, сьогодні Христос є там, де найбільше болить. Там, де йде війна. Там, де гинуть наші люди. Там, де нова хвиля військових емігрантів розливається новою хвилою по різних усюдах. Там шукайте, дорогі сестри, Царства Небесного і Воскреслого Христа, присутнього між нами. Тоді лишитися собою, збережете свою ідентичність. Але в тій глобальній єдності плекайте духа сестринства, духа тої спільноти. І тут я відчуваю, що ми маємо спільне служіння глави церкви і генеральної настоятельниці сестер-служебниць. Ми разом мусимо плекати єдність у служінні нашому багатостраждальному народові. Це до вас сьогодні, каже Христос. Отець знає, що вам треба. Не журіться. Перед вами велике майбутнє. Майбутнє у воскреслому Христі Спасителеві. Слава Богу! Честь Марії, а нам мир. Слава Ісусу Христу!